Студенти вдягають рукавички та роблять руханку. Взявши мішки для сміття, вони вирушають прибирати зелену зону на перехресті вулиць Симоненка та Морозенка у Тернополі. Студент-географ Тернопільського педуніверситету Степан Куць каже, до збору сміття долучається вдруге. На першому курсі в мене була така акція, ми в парку Сопільче, напевно, прибирали також ту водойму якраз. Все починається з тебе, з маленького папірчика, щоб потім не було таких великих купок, і це не прикольно. Сміття збирає і другокурсниця географічного факультету Катерина Хома. Менш ніж за півгодини дівчина зібрала мішок. Останнім часом дуже багато відходів, люди не сортують чомусь і стається отаке. Потрібно виховувати екологічну культуру в дітей з раннього дитинства, щоб вони вчилися сортувати сміття, сортувати відходи, мали якісь екологічні, знали якісь такі базові правила, що потрібно берегти природу. Ініціативу зі збору сміття започаткував Тернопільський осередок громадської організації «Українська спілка молодих географів». Про це розповіла координаторка заходу Наталія Богун. Люди не сильно розуміють шкоду побутового сміття, і це досить таки важливо для того, щоб зберігати хоч якось стан довкілля. За годину студенти зібрали 33 мішки сміття місткістю 120 літрів, розповіла Наталія Богун. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.